15 травня – День пам'яті жертв політичних репресій. Тому пропоную вшанувати пам'ять жертв політичних репресій хвилиною мовчання. Протягом останніх років Службою безпеки України проведено масштабну роботу з перегляду архівного масиву документів, які успадкувала Служба безпеки України. Найбільше з них – це архівно-кримінальні справи, за якими криються долі тисяч людей, що потрапили під жорна репресивної машини. Крім того, тут місця фонди нормативу розпорядних документів каральних органів, зокрема, накази, які стали підставою для розгортання великого терору в 1937-1938 роках. Як свідчать документи Галузевого державного архіву СБУ, політичні репресії в Україні розпочалися із першої спроби встановлення радянської влади з початку 1918 року, а закінчилися у другій половині 1980-х роках. Терор зачепив практично всі верстви української нації. Інтелігенцію, військовиків, політиків, діячів церкви, культури та мистецтва, а найбільше вдарив по селянству. Політика репресій мала свої етапи. Найжорстокішою вона була протягом 1920-1950 років, коли керівництво нею здійснював безпосередньо Сталін. Цей етап включав в себе криваве придушення визвольного руху, що тривало до середини 1920-х років, розкоркулення та масові депортації селян, насильницьку колективізацію кінця 1920-х на початку 1930-х років, Голодомор 1932-1933 років, Великий терор 1937-1938 років, масові репресії в Західній Україні 1939-1941 років, придушення підпільно-повстанського руху 1944-1953 років. Жертвами тих репресій стали мільйони українців, знищених чи ув'язнених у тюрмах та таборах. За даними архіву СБУ, тільки в 1937-1938 роках в Україні заарештовано 267 тисяч осіб. 579 осіб, з них 122 тисячі розстріляно. Систематизовані фахівцями СБУ документи свідчать, що протягом 1944-1953 років за участь у визвольному русі чи його підтримку репресовано близько півмільйона осіб. З них 153 тисячі розстріляно, 134 тисячі ув'язнено і понад 200 тисяч депортовано. У 1950-80-х роках репресії вже мали такими масовими і мали превентивний характер. Їх жертвами стали опозиційні дисидентські організації чи окремі інакомислячі особи. Останніми жертвами політичних репресій стали діячі українського визвольного руху 1970-1980 років, які залишилися в'язнями сумління до кінця 1987 року. За попередніми даними, від 1927 року до 1990 року було заарештовано понад мільйон осіб, 545 тисяч, з яких були засуджені до різних термінів ув'язнення або розстріляні. Зокрема, від 1928 до 1952 року до 9 тисяч осіб зазнали переслідувань за релігійне переконання. Крім того, від кінця 1920 року до початку 50-х років в Україні виселено 2 мільйона 880 тисяч розкоркулених селян і членів їхніх сімей. Символом розправи тоталітарного режиму над тисячами українців став Биківнянський ліс. Там знайшли останній притулок тисячі жертв політичного терору. Серед похованих тут фундатор Академії мистецтв, професор Київського художнього інституту Бойчук, письменник Савченко, поети Семенко,
Скуба, художник, член президентської академії наук УРСР, директор Інституту економіки АСАД. Багато років архівістами і вченими Служби безпеки спільно з головною редакційною колегією з підготовки науково-документальної серії книг «Реабілітовані історією» Державною міжвідомчою комісією у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій при Кабінеті міністрів України, Українським інститутом національної пам'яті, науковими установами та громадськими організаціями здійснюється політика архівно-пошукова та науково-видавнична робота щодо вшанування пам'яті жертв політичних репресій, у тому числі похованих у Буківні. У ході здійснення повернуто в небуття імена тисячі наших співвітчизників, як видатних діячів, так і просто людей, більшість з яких знайшла свій останній земний притулок далеко від України, на Соловках, у Казахстані та Колимі. Для збереження історичної пам'яті нашого народу на базі віднайдених у ході архівно-пошукової роботи документів щороку видаються науково-документальні книги. Такі видання, як «Україна в добу Великого терору» 1936-1938 роки та «Великий терор в Україні» Куркульська операція 1937-1938 роках подають реалістичну картину політичних репресій. Опубліковані документи свідчать, що лише на виконання наказу НКВС СРСР номер 00447 щодо проведення Куркульської операції в 1937-38 роках в Україні було заарештовано 1 011 634 особи, здебільшого у сільській місцевості, з яких за рішенням позасудових органів так званих КРІВ у складі начальника обласного управління НКВС, одного секретарів УКОМу КП БУ та обласного прокурора розстріляно 64 419 осіб. Спільно з Інститутом національної пам'яті Польщі у рамках видавничої серії «Польща та Україна у 30-40-х роках ХХ століття». Невідомі документи з архівів спеціальних служб «Побачив світ», 8-й том «Великий терор в Україні», «Польська операція 37-38-х роках». У збірнику відображено одну з найтрагічніших сторінок історії України – виконання органами НКВС РСР. Оперативного наказу НКВС СССР номер 00485 про здійснення репресій проти поляків, які проживали на території України. Ця репресивно-каральна операція стала однією з наймасовіших під час Великого терору 1937-38 років. Кількість жертв репресій перевищила 57 тисяч громадян, переважно польської національності. З них розстріляно понад 46 тисяч. Аби максимально спростити доступ до колись секретних документів карательної системи СРСР, Служба безпеки України розгорнула цілу мережу інформаційно-довідкових залів, які містять електронні копії всіх розсекречених СБУ документів. Вони функціонують у всіх регіонах України. Кожен бажаючий може тут не лише знайти потрібну інформацію, але й скопіювати на власні електронні носії. Електронний архів постійно поповнюється новими документами. Для пошуку інформації про репресованих створено спеціальну базу даних, яка на сьогодні містить інформацію про більш ніж 38 тисяч осіб, серед яких репресовані та реабілітовані близько 22 тисячі, розстріляні та поховані в Обикінявському лісі понад 13 тисяч та розстріляні у в'язницях НКВС в червні-липні 41-го року понад 3 тисячі. Служба безпеки України і надалі здійснює архівний пошук, розсекречення та оприлюднення документів про інші місця по всій Україні, де системно, цілеспрямовано знищували небажаних тогочасному режимові. Прес-центр СБУ України. На цьому наш мітинг посвячений
День пам'яті жертв політичних репресій об'являю закритим. Слава Україні! Героям! Героям слава! Все.